Ну і окупанти між тим хваляться своїми так званими перемогами. Щоправда, видають зазвичай бажане за реальне. Цього разу вони похвалилися знищенням леопарда. Ну і навіть відео додали, але в реальності виявилось, що «Ланцет» філігранно поцілив у дерев'яний макет танка, який як приманку змайстрували наші хлопці. Шановні командири, поки що прилетів «Ланцет», подбив мені мій дерев'яний танк. Я до последнего не верил, что Катапы такие еб***ть.